багато сьогодні було дат, і генерального директора було день народження, і президента клубу було день народження. Хотіли зробити їм подарок. Думаю, вони нам теж зроблять подарок. Думаю, що додавлять нам премію в честь їхнього дня народження. Ну, а в цілому хочеться подякувати футболістам, тому що сьогодні було багато боротьби. Ну, думаю, сьогодні виграло бажання, у нас його було більше. Крім болівальників і тих хлопців, які зараз виходять на футбольне поле, взагалі нічого немає. І я не буду стидатися, щось говорити, я говорю, як воно є. І думаю, перед болівальниками, перед футболістами можна низько вклонитися і сказати дякую. Ну, я вам скажу, що це що було трошки важко докричатися, але вже має виходити на той рівень, що